Коли діти збирають гроші, в мене пробиваються сльози. Це, ну, так не має бути, чесно. Діти мають займатися радощами, збирати на комп'ютер. Цими вихідними у Квасилові місцева молодь та волонтери влаштували благодійний концерт і ярмарок, аби зібрати кошти для українських захисників. Доки одні власними талантами розважали відвідувачів. Інші пригощали квасилівчан власноруч приготованими смаколиками. Наші майстрині невтомно приносять нам вироби, аби ми їх акумулювали в кошти. Ну і як ми бачимо сьогодні, всі квасилівчани приєднуються, і однозначно, якби ми сиділи вдома, ми того не назбирали би. Суму ще не знаємо, адже ярмарок триває, концерт триває. Але нам вдасться, і я знаю, як завжди, що ми робимо разом добру справу. Зі слів Катерини Марчук, зараз є величезна потреба у коштах на ремонт автівок, які на передовій стали розхідним матеріалом. Водночас виконувати бойові завдання без транспорту фактично неможливо. Розуміючи це, відвідувачі активно долучалися до конкурсів та радо купували вироби, адже мають одну мрію на всіх – швидка перемога України. Ми вибрали кожен собі по подаруночку. Шкарпетки, навіть мамі придбали. І розуміємо, що всі кошти точно підуть на хороші справи. Дуже класно, чудова ідея. Всіма можливими заходами мусимо допомагати нашим хлопцям. Вони відвоюють нашу перемогу. Ми Рівненська область, ми знаходимося в тилу, ми повинні допомагати, як ми можемо, в тилу. Організатори й самі не розраховували, що квасилівчани так активно долучатимуться до заходу. Зі слів старости Квасилова, місцеві невтомно донатять та вгадують різні методи підтримки українських захисників. Ми всі хочемо, щоб перемога якомога швидше настала, щоб наші воїни повернулися додому. А сьогодні потрібно їх підтримувати. І ми постійно це робимо. Жителі Квасилова, в нас ярмарки благодійні, відбуваються досить часто. І я сподіваюся, що квасилівчани не втомляться допомагати Збройним силам України. У результаті спільними зусиллями вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Волонтери запевняють, зараз кожна гривня на вагу золота. Допомоги забагато не буває, адже захисники щодня відстоюють кордони України і потребують підтримки. А наша перемога має стати спільним здобутком, адже один в полі не воїн. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.